Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, мене звуть Марія Вавренюк, ви дивитесь «Духовну абетку». Тема нашої програми сьогодні – «Ангельський світ». А в гості до нас завітав настоятель храму архистратига Божого Михаїла, священик Іван Гореєв. Рада вас бачити у нас в студії. Взаємно. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Отже, Іване, хто ж такі ангели? Що людям потрібно про них знати, крім того, що вони десь там є на небі? Ну, ми знаємо, що про ангелів. Ангели – це безтілесні духи, які є творінням Божим і живуть в невидимому для людини світі. Ангел, як визначення, значить, перекладається як посланець, тобто той, хто звіщає вістку. Для першосвященника Захарія ангел звістив про народження Йоанна Протечі. В Новому Завіті саме архангел Гавриїл звістив для Богородиці про те, що вона буде обраною і стане матір'ю усіх народів світу. Так само і ангели сповістили про народження Христа і багато-багато інших подібних таких от випадків ми зустрічаємо саме в Святому Письмі. Ангельський світ був створений щодо цього видимого світу. Ніхто з вірних не сумнівається, що перед створенням видимого світу Бог створив духовні та небесні сили, які, знаючи, що вони створені з небуття для великої слави блаженства, по доброті Творця, возносять йому постійну подяку і невпинно прославляють його. Преподобний Іван Касіян Римлянин. Світ, в якому ми з вами живемо, є видимий світ. Створення його ми бачимо на сторінках Святого Письма, книги Біблії, розгортаючи першу книгу, книгу Буття, де Мойсей описує, як все було. На початку Бог створив небо і землю, відділив твердь від води, створив світила небесні, світ тваринний, світ рослинний. І найбільшим творінням шостого дня це була людина, яку Господь створив за образом і подобою своєю. Про ангельський світ Святе Письмо не описує. Але звідки ми знаємо, як все було, є таке в церкві поняття, як священне передання. Звідки воно з'явилося? За проведінням Святого Духа Господь відкрив людям, як все це було, і воно передається вже багато тисяч років незмінно з уст в уста, з покоління в покоління. Отже, ангельський світ був раніше створений цього видимого світу. Коли ми читаємо про те, як Господь створив людину, Адама і Єву, посадив їх у рай, населив їх у рай і сказав, оце все для вас. Оце все прекрасне слугує для вас. Живіть і насолоджуйтесь. Але от коли відбулося гріхопадіння, от ми знаємо, що змій каже, з'їж. Господь сказав, не чіпай, а змій каже, з'їж. От звідки взявся змій? Правда, от ми ж не знаємо, хто це. Це дух злоби. Але тобто він вже був. Вже був до створення людини. І коли відбулося гріхопадіння, Господь покарав Адама і Єву, виганяючи їх із раю. І тим самим поселив, приставив до входу херувима з вогняним мечем. Це свого роду була сторожа, щоб вони не мали дороги назад. Хто такий херувим? Це один із світлих ангелів, про створення народження якого такого Євангелія, тобто Біблія, не розповідає. Але він також був. А в ангелів є якась певна ієрархія, так? Ієрархія, вона є, скажімо так, тут в світському житті, відповідно, в світі світлому небесному. Так премудро Господь створив, в іншому випадку це був би хаос, це було би непорозуміння. От, наприклад, в церкві церковна ієрархія менший, без всякого сумніву, підпорядковується старшому. Тобто є єпископський сан, старший з них – це патріарх, далі митрополит, знову ж таки єпископський сан, архієпископ, далі йде чернечий чин, зрозуміло, архімандрит, ігумен, ну і біле священство – це протоієрей, ієрей, диякон. І це така от свого роду ієрархія, яка в церкві є такою певними сходинками. І, відповідно, все в гармонії працює і відбувається.
Так само і в небесному світі. Є свого роду ієрархія, є 9 ангельських чинів. Без сумніву, є старші, є молодші, і кожен із них має певну свою місію, за яку відповідає певні свої обов'язки. І в такий спосіб і небесна ієрархія, також як і тут на землі, скажімо так, десь вона відповідає одне одному. Ви сказали про місію. Яке основне завдання ангелів? Ну, ангели, насамперед, це найближчі до людей духовні слуги Божі. Чому найближче? Тому що кожна людина, насамперед, ми знаємо, що має свого ангела-хоронителя. І цей ангел-хоронитель дається для людини при духовному народженні, не при утробі матері. Коли людинка вже в утробі матері зачата, вона вже має душу. Навіть ще не народившись, але це вже є особистість. Але при таїнстві хрещення людина отримує свого ангела-хоронителя, який супроводжує її всю дорогу життя. Ну, тому він постійно близький до людини. Ну, скажімо так, про це хотілося поговорити більше, зараз я розповім. Дуже багато людей от знає, що в нього є ангел-хоронитель. Про це розповідає священник, про це розповідає, наприклад, там бабуся чи тато, мама для дитинки, щоб він розумів, що ти не сам. Але от цікаво далі, як проявляється цей зв'язок? Ну, тобто одне знати, що він є, але в чому це може проявлятись? Дуже важливо зрозуміти, тобто усвідомити. Ну, зрозуміло, ми от з вами зараз спілкуємося, ми спілкуємося з рідними, з близькими. З ангелом можна спілкуватися, як з Богом, тільки через молитву. Тільки через молитву, але щоб ця молитва була почута, ти повинен розуміти, що він є біля тебе, через усвідомлення. Зв'язок цей інколи дуже часто підтверджується тим, що ти є під захистом. Наприклад, я можу на прикладі свого життя розказати, кожна людина чимось таким може поділитися, коли от є складні якісь такі от життєві обставини, і ти розумієш, що з цієї ситуації, як говориться, сухим з води вийти нереально. От, наприклад, це дорожні пригоди, які в мене були, там я багато був час таки подорожував, і за кордон був їздив, і були такі випадки, що все, неможливо вийти з ситуації. І виходить так, що я завжди лишався неушкодженим. Я був на сході, на війні, яка триває сьогодні, на передовій, також були випадки, коли проявляється чудо. Вже пізніше, коли ти аналізуєш ситуацію, що відбулося, і ти розумієш, що це нереально. Тобто тебе захистили. Тебе захистили світлі сили, і в мене таких випадків в житті було багато. Я знаю, що мій ангел-хоронитель біля мене, він є, він мене чує. Взагалі є от молитви ранішні, є вечірні молитви. І одна із молитов, коли ми зранку присинаємося, ми молимося до також ангел-хоронителя. Просимо його супроводження, продовження, щоб він оберігав, допомагав творити добрі справи і тому подібне. І так само ввечері, коли ми лягаємо спати, ми просимо, щоб він оберіг наш сон, щоб ми день, який прожили, були під його опікою. Тому це важливо усвідомити. Якщо людина розуміє, що є в тебе ангел-хоронитель, вона повинна ставитись до нього як до справжнього друга. Наприклад, всі в житті ми маємо вже друзів, правда? І в будь-який важкий час ми просимо допомоги. Там, коли нам тяжко, ми хочемо там поділитися якимись таємницями, пораду отримати. От так само і ангел-хоронитель. От ми кажемо нерідко, от мені каже совість, от не роби цього. Ну, бо це шкідливо буде для тебе. Воно тобі там не принесе ніякої користі, навпаки, зашкодить. Це якийсь як внутрішній голос, ми кажемо, совість каже. Це спілкування ангела з тобою, який через твій розум, через душу намагається достукатись до тебе, щоб зберегти тебе. І коли ти розумієш оці речі, що ти не сам, коли він тобі близький, і ти ставишся до нього як до першого порадника, як до друга, тоді, напевно, це дуже правильно. Я б дуже радив би багатьом людям з усвідомленням ставитися до того, що ваш ангел-хоронитель завжди є поруч. А якщо, наприклад, в силу обставин, в силу способу життя, який веде людина, людина десь забуває про свого ангела-охоронця і не звертається до нього, і живе, не живе з думкою, що
можна до когось звернутись і можна відчувати себе захищеним. Що тоді? Ангел, в будь-якому випадку, скажімо так, він не відступає від людини. Так, коли людина коїть якісь усвідомлені тяжкі гріхи, бо живе безбожним життям, повірте, ангел плаче. Він йому болить те, що відбувається, він не може зробити замість тебе, що ти повинен сам зробити. Він не стане замість тебе зранку і не буде молитися замість тебе до Бога. Він може твою молитву донести до Бога. Він може тебе намагатись спонукати до чогось хорошого. Але замість тебе він не зробить того. Він не прийде до тебе в неділю в церкві і не запричаститься замість тебе. Людина сама повинна це робити. Коли людина відходить від Бога, звичайно, ангел сумує. Тому що багато чого він не може зробити в міру своїх сил і, звичайно, повноважень. Але він лишається поруч з надією того, що людина десь на певному етапі життя вона все-таки навернеться і, скажімо так, от буде вести благочестивий спосіб життя. Взагалі, ми повинні розуміти, що Бог створив і людину, і ангельський світ, в нас є однакова природа. Ми схожі дуже між собою, хоч ангели безтілесні духи, але Господь дав нам найбільше. Він дав нам свободу. От і ангели, і люди, ми є вільними. От коли Бог створив вже перших людей, от він створив як біороботів. Значить, ну, це, напевно, було б якось нелогічно, неправильно, от, там зроби, там відійди і тому подібне. Бог створив для людини все і сказав, все це для вас. Ну, але дав одну заповідь, не чіпайте цього. Тобто людина мала право вибору. Ну і цей вибір, скажімо так, от все, що Бог створив, воно й досконале. Але те, що людина, маючи право вибору, і зробила його неправильним, це вже наші помилки, за які, скажімо так, людина платить сьогодні за перворідний гріх. І повертаючись до ангельського світу, ангели також були створені Богом як безтілесні духи, ще, ну, як ми говорили, до створення цього видимого світу. Створена небесна ієрархія, і всі ангели також мають свої імена. Якщо в нашому світі Господь дав можливість через шлюб відбуватися в продовження людського роду, тато, мама дають ім'я своїй дитині. В ангельському світі ім'я, звичайно, дає Творець, тобто Батько, Господь, Бог. Кожен із них, звичайно, як людина, має своє ім'я. Ім'я Михаїл, архістратиг Божий Михаїл, має таку особливу значимість. Вона перекладається «хто як Бог». Зараз ми до цього підійдемо. Господь, як він небесної ієрархії, створив одного із ангелів, який мав ім'я Дениця, що в перекладі «ранкова зоря». Він був один із самих старших ангелів, який мав дуже велику владу, дану йому Богом. Йому всі інші ангели також підпорядковувалися. І от знову ж таки, природа ангелів, як і людини, бути вільними, мислити і приймати рішення самостійно. І знову ж таки, як і в людини, так і в ангелів, це, ну, пішло не на користь, тому що був зроблений неправильний вибір. І от ангел Дениця, маючи таку велику владу від Бога, породив собі один з найбільших гріхів – гріх гордості. Чому найбільший гріх? Тому що, ну, церква каже, якщо ти маєш гріх гордості в собі, ти маєш всі інші гріхи, які є в цьому світі. Якщо ти поборов гріх гордості, ти подолав всі інші гріхи. От гріх гордості, він народився у Дениці, і він сказав, ну, я ж також маю владу, ну, навіщо мені Бог? Ну, мені ангели служать, ну, напевно, я от буду самостійним. Але коли дитина, ми знаємо, робить якийсь нехороший вчинок, ми, як батьки, намагаємося виправити це. Ну, і, звичайно, якісь примінімо міри покарання. І от Господь, звичайно, розгнівався. Розгнівався те, що Дениця був, от, породив собі такий гріх, і він позбавляє його можливості бути біля себе. І Господь дає цю владу Михаїлу. Михаїлу, який несе ім'я в собі, хто як Бог. Хто як Бог, і він очолює небесне військо. І на небі відбувається така боротьба. Боротьба, як вона відбувалася, ми знаємо, що в цьому світі війни велися в різну епоху, в різний час, по-різному, і сьогодні війна йде, це кулі, це зброя. Як це в невидимому світі відбувалося, ми не знаємо, важко собі уявити. Але була боротьба. І архістратиг Божий Михаїл, який зображається з вогняним мечем, символ такої могутньої влади, він скидає Деницю і тих ангелів падших, які підкорилися Дениці.
додолу. Тобто вони позбавляються неба, вони позбавляються місця перебування біля Бога. І з цих світлих ангелів вони перетворюються в демонічні сили, в ті, які відійшли від Бога. Даниця і інші, які були спокушені. І ось так створився невидимий світ, тільки не ангельський, а демонічний, який сьогодні є споконвічним ворогом Бога та людини. Що означає саме архістратиг? Архістратиг – це один із найвищих, скажімо так, чинів. Ну, Михаїл є архангел, але оскільки він є один з найвищих, значить, ангелів, то символічне, якби, визначення його, от є саме архістратиг, що він один із найвищих. Отче Іване, 21 листопада якраз таки і відзначаються свято архістратига Божого Михаїла, і чим воно вирізняється з-поміж інших церковних свят? Впродовж церковного року Свята Православна Церква відзначає 12, наприклад, найбільших свят. Називаються вони дванадесяті. В них відображається земне життя Ісуса Христа і Богородиці. 13-те свято, воно ж, в принципі, не 13-те, першим, так би мовити, це Пасха Христова. Вона не входить в число дванадесятих, свято є над святами. Ну і інші свята по вшануванню тих угодників Божих, які жили тут на землі. Церква їх називає святими, вони за таким богоугодним, дієвим і особливим способом життя досягли святості, де Господь їм дав нев'януючий вінець слави. Вони згодом були канонізовані, багато хто із них сьогодні є, як мощі яких нетлінні, де відбуваються чудеса, але ми повинні розуміти, що всі ці люди колись народилися від тата, від мами. Тобто природнім шляхом були зачаті і були народжені. І тільки завдяки способу життя вони досягли такої святості. І відкриваючи, наприклад, кожен календарний день, ми бачимо, там сьогодні вшановується угодник такий, угодниця така-то. І абсолютно їх насправді дуже багато. Це і мученики, і подвижники, і страснотерці, і інші, які в різну епоху часу, в різний період життя догодили своїм життям Богу. Вшанування ангельського світу – це дещо інше. Це ті, які не народжувалися тут на землі, які були створені Богом там. І тому от один раз рік у році, скажімо так, відбувається вшанування архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безплотних. Людство віддає глибоку шану тим, хто є найближчим вісником від Бога до людини. Тому насправді нас дуже православ'я глибоко шанують архістратига Михаїла і небесні сили. Це видно навіть із того, у нас навіть, зокрема, тут на Волині дуже багато храмів. Наприклад, в нас в районі більше десь до десятка храмів, названих в честь і пам'ять архістратига Божого Михаїла, що говорить про велику шану і любов до ангелів, які є поруч біля нас. І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона. І дракон воював, і ангели його. Та не перемогли, ані місця більше не знайшлося їхнього на небі. І повержено дракона великого, змія стародавнього, що звався дияволом і сатаною, що зводить вселенну. Повержено на землю, і ангели його з ним повержені. Откровення Іоанна Богослова 12:7-9. Наш храм, так, названий в честь архістратига Божого Михаїла, і ми на стадії ще будівництва. Храм, як парафія, ми започатковані згідно статуту, ще в 94-му році, але діяти ми почали в 2003-му. Ми розпочали будівництво каплиці, де формувалася громада навколо молитви, відбулися перші богослужіння, і так покроково ми згодом почали зростати. Тобто храм будується, але служба вже у вас? Так, ми тривалий час служили у каплиці. А зараз ми будуємо типовий храм, великий, семикупольний, який буде окрасою не тільки нашого села, а взагалі місцевості. Особливість в тому, що в нас є нижній храм, який вже збудований там, тобто в таким великий масштаб будівництва. Нижній храм – це приділ до храму архістратига Божого Михаїла, але носить в собі ім'я в честь мученика Івана Воїна. Скільки він присвячений всім полеглим волинянам в російсько-українській війні, яка триває ще сьогодні. В нас є фотостенд всіх полеглих героїв. Ну і, скажімо так, оскільки я маю відношення до капеланського служіння,
І ну, тому така от народилася якби ідея присвятити ще от нижній храм саме в честь того, хто колись також боровся за віру та правду. В майбутньому ми плануємо, звичайно, продовжити будівництво. Громада в нас, звичайно, чисельна. Найбільшою краси в нас є дітки. Де є дітки в храмі, там є майбутнє, повірте мені. І я цим не тільки пишаюсь, я підношуся. Коли я бачу діток в храмі, я постійно наголошую подяку батькам після богослужіння те, що приводять діток. Дітки, повірте мені, до 7 років дітки не сповідаються. Знаєте чому? Тому що їхній стан душі уподібнюється ангельському. Вони ну, без особистого гріха. І взагалі дітки до 7 років можуть ангелів навіть бачити. Завдяки тому, що вони невинні, не мають особистого гріха, чого вже не буде бачити доросла людина. І ведучи дитинку до храму, дитинка з початків починає вивчати ази православ'я. Дуже часто церква зустрічається священник з такою проблемою. От дитинка вже там в віці якоїсь там підлітковому. Мама приходить і каже до священника: ну от не можу я там провести дитинку до церкви, от не слухається, там, можливо, ви щось йому скажіть. Ну, а ти запитуєш, ну а чому ви не водили, коли от? Ну тому що ну, от маленький, там, от хотів, щоб дитинка поспала, там, чому її будити, або холодно в храмі. Розумієте, ви завтра, батьки, будете зустрічатися з новою проблемою. Проблемою того, що буде тяжко вже щось змінити. І тому, от я, користуючись нагодою, закликаю всіх батьків не жаліти своїх дітей в тому плані, щоб вони там чи довше поспали, чи створити для них якусь зону комфорту. Ведіть до храму. Ведіть до храму, виховуйте, пробуджуйте в них оці християнські чесноти. І завтра це зерно, яке ви посієте, воно буде проростати. Тому в нас, ми над цим працюємо. І ну, будемо надалі робити все, щоб дітки в нас в храмі були якомога найбільше. Розкажіть ще, будь ласка, про своє священиче служіння. Коли воно розпочалось і чим зараз воно наповнене? Ну, це цікава така історія. В родині, в моєму, нікого не було зі священиків. Я перший, хто став на цю дорогу. Звідки все почалося? З віку дитини. Я прийшов до храму прислуговувати до священника і там залишився. Я ходив кожної неділі, кожне свято, в певні там кілометри, в різну погоду. Мені це було цікаво. Через рік, два-три я вже не уявляв, наприклад, недільку, якщо доводилося пропустити через хворобу або якісь інші поважні причини, що я не був сьогодні в церкві. От відбувся зв'язок, і коли вже постав вибір перед тим, значить, ким ти маєш бути, і потрібно куди тобі поступати, не було вагань, те, що я поступаю в духовну семінарію. Священником став я в віці 21 рік. Це дуже, я розумію, сьогодні вік юний для священника, так, але разом із тим це була така школа життя, яку доводилося пройти через, напевно, помилки, чогось навчатися, вдосконалюватися і духовно зростати. Вже сьогодні 17-й рік, 17 повних років, як я на цій парафії, це перша моя парафія, на якій я утверджуюся, спасаюся, ну і, скажімо так, зростаю, будуючи храм. Тому одна з моїх найбільших мрій, добудувати, розпочати і завершити будівництво, звичайно. Що ж, отче Іване, дякую вам за приємну розмову, за те, що до нас завітали. Дякую взаємно. Що ж, ви дивились духовну абетку. Гостем нашої програми був настоятель храму архистратига Божого Михаїла у селі Підгайці священик Іван Гореєв. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, будьте здорові, на все добре. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».